наші батьки товаришували ще. Були, працювали разом, товаришували. І ми вчили, навчалися в паралельних класів. Дуже позитивна, дуже людина, яка любила життя. І саме головне, вона віддала життя за нашу державу, за нас усіх, за те, щоб ми жили під мирним, спокійним небом. Ой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Він сам міг ремонтувати машини. То коли треба, хлопці звернулися, він прийшов, ніколи не відказував нічого. І він працював на СТО, а потім старший син його, бо два хлопці в нього закінчили воєнне, і він взяли його, щоб йшов, як той казав, добровольцем. То він 5 років це прослужив. Троє синів і дружина, мама, дві сестрички.